да, львівська сторона. Це вже Самбірський район. Фух, і вроді буде трошки спуски далі. На треку 51 кілометр ми в Сянках. От така крута дорожка. Зараз починаються спуски. Вот такой вот вид. Короче, зібрались зупинятись на ніч, знайшли файне місце стоянки, тільки там джерело, яке є засране всякими бутилками, хламом. Рішили, якщо ми там не помиємося, питної води не наберемо, то їдемо, короче, в готельчик. Забронювали собі номер, і зараз кілометрів приблизно 10 до того готеля. Там собі помиємося нормально. Може, постираємося, і завтра вже все, в Самбір рванемо із Самбура на поїзд Львів. Або до Львова, але це сумнівно, бо там нічого цікавого нам не має бути. От такі от справи, їдемо далі. Зараз 10 година, 10 хвилин, коротше, тут ми поспали, поїли. І зараз збираємося їхати в старий Самбір. Цепочку змазав. Чекаю, зараз трошки парафінчик підсохне. Буду стартувати. Потрохи під'їжджаємо до Львова. Львів, звісно, не входив прямо аж в плани, щоб з Ужгорода в Львів поїхати, але захотіли, то їдемо. Це якесь Львівське море, напевно, чи що? О, як ти львівські пиріжки. Короче, затарлись біляшиками, пірожочками. Вже в Львові. Той ще думає в Чорноград їхати. Думає, не рішається ще. Кінь здоровий. Енергії валом. Ага. Якщо я докручу до Чорнограду, взагалі буде жопа. Треба попробувати. Завтра. Сьогодні ще не.